На одній із центральних вулиць Херсона обрізають гілки дерев, які нависають над контактною мережею тролейбусних ліній електропередачі. Це масштабні планові роботи на замовлення департаменту міського господарства, говорить виконувач обов'язків директора департаменту Віталій Лисенко. Згідно нашого плану, передбачено обрізання механізованим способом 622 одиниць дерев на суму 848 тисяч гривень. Це по проспекту Ушакова від набережної до площі Привокзальної. Що стосується обрізання дерев ручним способом, то на сьогоднішній день планами робот департаменту передбачено обрізання 644 дерев на суму 90 тисяч гривень. Обрізку дерев, говорить Віталій Лисенко, проводять для збільшення видимості водіями дорожніх знаків і перехрест, убезпечення електричних дротів від пошкодження гілками. Це робиться в вихідні дні, і в суботу, і в неділю, для того, щоб дуже велике навантаження транспортних засобів. І неможливо в будні дні виконувати такі види робіт, як санітарна обрізка дерев на проспекті Ушакова. Попередження про такі роботи та обмеження руху транспорту є на сайті міської ради та в соцмережах. Але не всі херсонці знають про це. Любов Вікторівна говорить, простояла на зупинці 15 хвилин. Я прийшла на зупинку, немає тролейбуса. Чому, не знаю, ніхто нічого не оголошував. Я сама заглядаю в соцмережі, ніякого оголошення не було. Херсонець Петро теж чекав із півгодини. Як тепер добиратися, не знає. Його потрібно обрізати, але в нічний час або вечірній, коли менше людей і транспорту. Обрізані гілки за рішенням міськради, говорить Віталій Лисенко, як соціальну допомогу нададуть тим, хто потребує. Ольга Ляшок, Ігор Печенко, новини на Суспільному, Херсон.